So you decided to disconnect them? No. Huh? No? No. They're gonna... Green gonna pull this off? No, the thermal's gonna push it off. Uh-huh. It's just, he's just holding the steering. Okay, straight, right? Yeah. Ah, that's why you need three-man operation. Okay, I see. I think it's a... Check the parking brake. Make sure everything's in neutral. Okay. Oh, do you have the parking brake on? Yeah, he's on. All right, and so neutral, correct? Yes, sir. You good? Yeah. Cool. Sell him coffee. He's so helpful. he can go to Dunkin' Donuts and bring some coffee if he wants to help. I would say no, but it's right in front of the trailers right there. Okay, who, you gonna sign my papers? Yeah. Do you need a copy of it? Yes, I do. Do we need? Oh, we need to make a copy because this page 2 or page 3. I just need to make a copy of the first page. I'm just going to take a photo of it. Photo? Yeah. You got to take picture of all 3 pages, right? It's just the first page to show there is the sign part. Okay. Pleasure meeting you. That's so good. Oh.
ми готові до наступної роботи. І впоралися. Так. Да, працювати западло. А так, о, друзі. Таким чином відбувається перевезення. І логістика військової техніки. Підрядчиками працюють цивільні. Звісно, треба мати допуск. Тобто тебе повинні перевірити, чи ти не намагаєшся зруйнувати конституційний устрій країни. Да? Треба пройти лінгвістичну експертизу, да? І все інше. Яка маячня, отак вдуматися, да? Боже, який ідіот. Ну, таке діло. Ну, то у ідіотів воно все по-ідіотськи і складається. От, ну, зараз знайдемо щось таке, за що платять гроші нормальні. Може це буде військовий вантаж, може це буде цивільний вантаж. І поїдемо, я сподіваюся, в більш теплі края. Хоча все, що завгодно може бути. Якщо платять дуже добре, можна поїхати там, де прохолодно. От. І незабаром мені треба повернутися в Аризону, Фінікс. І репортувати до моєї jury duty. Тобто 6 числа я повинен бути в суді. І як присяжний засідати і знайомитися, що за справа, чи буде ця справа в цьому складі присяжних розглядатися взагалі. Тобто ще я нічого про це не знаю. Коли я там з'явлюсь, мені все повідомлять, що треба буде далі робити. Отак от працює демократичне суспільство. Всі при роботі, всі працюють. Умови створені такі, щоб все залежало від тебе, а не від держави. Від держави залежить лише, коли ти перетинаєш ту тонку червону лінію і починаєш заважати іншим. Тоді, тільки тоді втручається держава. Наприклад, коли ти на тверезому стані сідаєш за руль, да? Тоді ти вже загроза для суспільства. Тоді держава втручається і система така, що потім розплата буде дуже-дуже тяжка. От і все. Все в твоїх руках. Роби все по закону і все буде нормально. Спробуй робити беззаконня і в тебе будуть проблеми. Все дуже просто. Дякую, друзі, за увагу і до наступних зустрічей в ЕТРах.